Ви мені надіслали нещодавно один уривок українського серіалу, який показують на каналі Новий канал. І, чесно кажучи, мене дивує, що в Україні українські телеканали для української аудиторії продукують ці серіали, і ці серіали ще хтось дивиться і не вважає це зневагою до українців. Тому що, як завжди, ми маємо протистояння якихось сружокомовних тупих хохлиць і русскоговорящих передовых женщин, которые повидали мир и знают, что такое элитарность. И якась тупа хохлиця, яка нічого не знає, селючка малообразована. Це стандартний паттерн, на якому у нас можна побудувати серіал, і нічого нормально народ хаває. Мені цікаво, хто той народ, який нормально це хаває? Кому це смішно? І чому немає, хоча б, ну окей, є люди, які розмовляють суржиком, є люди, які розмовляють нормальною мовою, більш-менш чистою. Я, наприклад, розмовляю такою трошки покрученою, багато русизмів сьогодні особливо, тому що я цитувала прекрасні фрази про кармічний закон привабливості. Але чому протистояння завжди високообразована русскоязычная дівчина і якась сужекомовна хохлиця тупа? А вот это что? А це Машенька суші. Просто у Марусі там что-то с интернетом было, но принцип мы поняли, поэтому нарезали голубці. Мусор на столе. Дай-ка я угадаю, это палочки для суши? Ну, конечно, люди ж не будуть їсти їх руками. Ти сама казала, що фуршет – це коли стоя. І тут ми повертаємося до історії з Володимиром Зеленським, у якого в 95-му кварталі величезна кількість хохлів, над якими всі ржуть, але ці хохли завжди суржикомовні, завжди неоковирні. А там, де у людей з'являється правильна мова, то чомусь вони говорять винятково російською. Я не слідкую за 95-м кварталом, можливо, за останній рік щось змінилося, але в той період у нього завжди було протиставлення. Українців показували як хахлів, малоросів, селюків, малограмотних, ну, це протистояння в кроліках, да? Тупий кролівод і русскоязычный журналіст-інтелігент, который под тупого кролівода намагається оце видлубати хоча б одну фразу. У Зеленського той же самий паттерн, там, де завжди якийсь слюна тут тече. І от зараз ми бачимо цей же паттерн. І мені дивовижно, в якому хліву народилися ці люди і виросли, що вони далі продовжують такий треш знімати, видавати його на телебачення, і хто ті люди, хто це закуповує для українського глядача, і який рівень неповаги до українського глядача вони мають, якщо вони закуповують такий продукт? Відкриті питання.